Мандрівники разом із рятувальниками завантажують 650-кілограмову шлюпку «Ял». На ньому вони подолають 20 кілометрів Дністром, розповів керівник експедиції Олександр Босенко. Цей «Ял» живе четверте життя. Він з 84-го року, через 10 років «Ял» положено списувати. Ми його ремонтуємо капітально. З 2003-го він, оце вже буде йому 12-та експедиція. Подорож хмельницьких мандрівників, розповів їх капітан Олександр Босенко, триватиме 3 дні. Стартуємо з Бакоти, потім йдемо по цьому заливу, там кілометрів 4-5. Завтра на День прапора, до речі, на наших вітрилах прапори України з двох сторін, йдемо до Старої Ушиці. Це дуже, ну ви знаєте, затопили і Бакоту, і Стару Ушицю. І там теж ночуємо. І вже 24-го на День Незалежності ми прибуваємо у Хмельницьке. За словами Олександра Босенка, це буде 12-й сплав його команди річками України. Жодної з подорожей, розповів, не пропустив телеоператор Володимир Саприкін. Люблю туризм, а водний тут, якщо коли запропонував мені Олександр, я без вагань погодився і не прогадав, звісно, бо я там отримав те, що хотів, велику кількість кадрів чудових таких, що Дністер не буває однаково. Він, як в тій пісні, в одну річку два рази не війдеш, так само Дністра це стосується, як не найбільше. Привезти багато фото з цієї подорожі хоче і Олег Босенко. Себе він називає фотографом-аматором. Подорожувати річками, розповів, любить з дитинства. Це, каже, йому дісталося в спадок від батька Олександра Босенка. Це не передати, що людина не романтик. От. Ну, в кожного різні відчуття від цього всього. Це і природа, це і якісь археологічні розкопини. Я люблю воду. Є люди, які люблять вогонь, є люди, які люблять дивитися на зорі. От, я люблю дивитися на воду. Ще один постійний учасник експедиції Михайло Цимбалюк у команді виконуватиме функцію лікаря. Каже, в попередні роки серйозних травм у мандрівників не було. Сподівається, так буде і цього разу. Це опіки на сонці, це харчові отруєння, були такі випадки, і подряпини дрібні, переломів, вивихів, викрутів не було ніяких. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.